Юрівську молочну ферму, що в Білогірському районі, під час реформування колгоспу спіткала така ж доля, як і в більшості господарств області. В її відновлення вже мало хто вірив, але 3 роки тому сюди прийшли будівельники, товариства з обмеженою відповідальністю «Перлина Поділля» Білогірського району і активно взялися за роботу. На місці старого приміщення вони вже звели першу чергу сучасного молочно-товарного комплексу з безприв'язним утриманням худоби. Досвідчені спеціалісти-монтажники за порівняно короткий проміжок часу змонтували в ньому доїльний зал, куди одночасно можуть зайти 24 корови, а за зміну буде обслуговуватися 500 корів. Тут встановлено новітнє імпортне обладнання. Після доїння молоко зразу ж надходить у холодильну камеру на 15 тонн, температура в якій не більше 4 градусів тепла. Все воно екстра-класу. Обладнано також зал для штучного осемінення корів та місце для ветеринарної допомоги. З лічильників, що встановлені на шиї кожної корови, інформація про її дані подається на комп'ютер. У першому корівнику утримується 250 корів, а до листопада цього року завершиться будівництво ще одного, і тоді поголів'я на комплексі буде вдвічі більше. На наступний рік ми запускаємо ще 250 дійних голів, ще один корівник, на наступний рік ще 250, і до 1 січня 2016 року на даній фермі буде 1000 корів молочного напрямку продуктивності дійних, із них 3000, ну, плюс ще 2000 повністю шлейфу, це від теляток до нетелів. Плюс ми починаємо в 2016 році будівництво ферми в селі Голівці на 1000 дійних голів. Тобто загальна кількість поголів'я в 2016 році складатиме 2000 дійних голів. Будівництво таких молочних комплексів обходиться дуже дорого. Проте в області їх буде більшати і цьому допомагатиме держава. Якщо Україна вступить в Євросоюз, зрозуміло, що молокопереробні підприємства будуть по вимогах європейських, значить, заготовляти молоко тільки з даних ферм, міні-ферм, великотоварних ферм. Так що є та ситуація, від якої ми не уйдемо через це розвитку даних ферм, і на рівні держави приділяється велика увага. Можлива тільки компенсація в межах до 50% від вартості того самого будівництва. Так що дана програма на Україні працює. Після урочистого відкриття представники обласної та районної влади, гості з Києва, а також група керівників агроформувань Хмельниччини ознайомилися з першою чергою нового молочного комплексу в Юрівці. На завершення торжества кращим його будівельникам та монтажникам було вручено відзнаки.